Станом на 1 січня до управління соцзахисту Мукачівської РДА звернулось майже 24 тисячі пільговиків різних категорій населення, які претендують на державну допомогу. У управління соціального захисту Мукачівської РДА було надано 23 996 заяв, серед яких є ветерани війни 808 чоловік, ветерани праці 2980 чоловік, діти війни 4869 чоловік, особи, які користуються пільгами за профознакою, тобто медики, вчителі, аптекарі 754 чоловіка, інваліди загальної групи захворювання 3958 чоловік, багатодітні сім'ї 1380 чоловік і діти з багатодітної сім'ї 4541 особа. За словами працівників управління, наприкінці 2019-го у виплатах пільг відбулись певні зміни. Зокрема, отримувати пільгу заявники можуть в грошовій формі, як в готівковій, так і безготівковій. Для цього необхідно звернутися до територіального управління соцзахисту населення та подати відповідну заяву. З жовтня місяця 2019 року було внесено зміни у порядок нарахування пільг. А саме, пільги також, як і субсидії, тепер громадяни отримали можливість монетизувати, тобто отримати у готівковій формі. Для цього потрібно було знову відповідні надати документи, де спеціалісти управління вивіряли їхні особові дані, тобто паспорт, серія, ідентифікаційний код, діточки, які мали вже набули вік 14 років, мали принести ID-картки. Також вивірялися, чи немає інших нарахувань. А от вже сума самої пільги залежить від багатьох чинників. Варто додати, родина має право лише на один вид пільги. Розрахунок пільги щомісячно розраховує орган соціального захисту населення. І сума пільги рахується, виходячи з розміру тарифу і право на відсоток, який має пільговик. Якщо, наприклад, є сім'я, яка отримує субсидію, вона має повідомити, що вона отримує субсидію, тоді не буде отримувати пільги. Тому що на одно дворогосподарство має бути визначено або пільга, або субсидія. Також працівники управління нагадують, отримувачі пільг та субсидій повинні повідомляти про дорогі покупки, до прикладу, автівки чи квартири, про одруження когось членів родини або ж отримання спадщини. Якщо ж людина втратила право на пільгу, а продовжувала її отримувати, кошти доведеться знову повернути державі.